де зрив опалювального сезону 5000 абонентів, а мешканців, напевно, ще більше. Ну, так, помножимо мінімум на 3, це, ну, мовно кажучи, 15 тисяч мешканців. Значить, це перша позиція. Позиція номер 2. Значить, дійсно, це проблема міста. Це проблема міста, проблема мера, проблема міської ради і проблема комунального там, підприємства, яке, власне кажучи, міське, правильно, я розумію, яке має забезпечити надання вам послуг. Замовити вони послугу цю дійсно можуть у Полтаватеплоенерго. Тобто це підприємство обласної ради. Але підприємство обласної ради не зможе зараз фактично провести за місто, да, свої мережі до ваших, тобто, будинків і укласти з вами з кожним певний, ну, тобто, договір про надання комунальних послуг. Звичайно, що з перспективою на майбутнє ми також ось вчора, позавчора проводили наради для того, щоб вирішити це питання технічно, перш за все. Тому що юридично ми це зможемо підтягнути, а головне – це технічно. Для цього потрібен термін, ну, напевно, років 2, тому що проєктування, тендери, виконання робіт, підключення мереж, укладання договорів. Десь років 2 для того, щоб збільшити потужності технічно і модернізувати котельню на вулиці Квітучій, да, після того, щоб вже безпосередньо теплоносій вже подати до 109-го мікрорайону. Зараз я буду на себе зобов'язати зустрітися із мером, почути його безпосередню позицію щодо цього, зрозуміти, чи розуміє він свою відповідальність за цю історію, за опалення 109-го мікрорайону. Далі будемо зустрічатися із керівництвом турбомеханічного заводу, бо ми будемо розділяти правоохоронні, там будуть органи працювати собі окремо і надавати, звичайно, правову оцінку цим діям. Наше завдання – те, щоб місто зрозуміло свою відповідальність, перш за все, за вас, за мешканців, які можуть залишитися фактично без тепла. Повірте, ніхто не допустить якусь надзвичайну ситуацію, щоб частина міста, великого міста, у 21 столітті залишилася без теплоносія. Це виключно суб'єктивна, скажімо так, наслідок можуть бути суб'єктивні дії певних посадових осіб міста Полтави, на жаль. Ніяких абсолютно передумов не було, і на сьогоднішній день не було би, якби не дії щодо демонтажу цих, тобто, котлів або частини обладнання, мережі і тому інше, цієї, тобто, котельні, яка функціонувала на базі турбомеханічного заводу. Ми минулого року пропрацювали, напевно, з вами десь декілька місяців, да, для того, щоб у вас було тепло. Головний результат, воно у вас, тобто, було. Да. Далі у нас були плани, дійсно, щодо модернізації цієї, там, але ініціатором цього має виступати місто. Да? Ми забезпечуємо теплоносій по області, в тому числі, і через комунальні там, підприємства інших міст, інших там, територій, районів тощо. Ну а зараз така внаслідок такої безвідповідальної там, поведінки, це ми, скажімо так, даємо аванси. Можливо, очільник міста скаже, що все буде нормально, у нас є плани, ми зараз її там, модернізуємо, не знаю що. А ми зараз, тобто, нам головне було почути вас, і ми розуміємо ті ризики, які наразі є.